Білгородського стрільця довічно запроторять за грати. Суд урадив вирок Сергієві Помазунові. Його визнали винним у вбивстві 6 людей. Мати підсудного на засідання не прийшла. Сам Помазун, коли зачитували вирок, поводився надзвичайно агресивно. Каяття від нього ані суд, ані родичі жертв так і не почули. Психіатрична експертиза визнала Помазуна цілком осудним. Захист же наполягає, він хворий і планує подати апеляцію. Нагадаю, наприкінці квітня Помазун викрав зброю свого батька, приїхав до зброярського магазину і там убив 2 продавців і відвідувача. Потім вийшов на вулицю і почав стріляти в перехожих. Загинуло ще 3 людей, серед яких 2 школярок. 2 дні Помазун переховувався, шукали його і в Україні. Та перетнути кордон він не встиг. Затримали стрільця у товарному потязі, коли він таки намагався проїхати в нашу країну.